У Кропивницькому для дружин захисників організували клуби спілкування. На цих зустрічах проводять чаювання, арт-терапію, надають психологічну підтримку, а ще влаштовують професійні фотосесії. У такий спосіб організатори проєкту хочуть підтримати та об'єднати жінок. Наш репортаж із Кропивницького. Я одягнена в візку свого чоловіка. Він її отримав в 16-му році. Тут ще його самий перший погон, можна сказати. І мені подобається це фото і в тому, чому я одягнена, тому що я несу пам'ять свого чоловіка. Такою себе проявила дружина загиблого героя Валентина Пастухова під час фотосесії. Її чоловік боронив незалежність України з 2014-го. Загинув 2 роки тому на Харківщині. Спілкуватися потрібно завжди і неважливо. Це навпаки, воно, коли ти спілкуєшся з людьми, є якісь організації, які організовують зустрічі дружин військовослужбовців, загиблих військовослужбовців, полонених, безвісти зниклих. Вони спілкуються і, можна сказати, вони потім в майбутньому можуть товаришувати, друг другу розповідають якісь там історії свого життя. Ну, тобто я за, щоб люди, щоб дружини, жінки об'єднувалися і зустрічалися так, як ми зустрічаємося наразі. Після загибелі чоловіка Валентина волонтерить та активно допомагає підрозділу, де служив її Максим. Разом з Валентиною у фотопроєкті взяли участь 60 жінок, серед них і Тамара. Її чоловік нині на фронті. Це наша родина, усі наші 5 дітей. Це якраз чоловік був вдома. Для фотосесії Тамара обрала колоски пшениці. Каже, для неї це символи повноти життя, домашнього затишку та тепла. Досить часто ми замикаємося, закриваємося самі в собі. І це призводить до досить великої руйнації себе як особистості. А спілкування з такими, як ти, людьми, воно допомагає. Допомагає побачити, що в житті не все так погано, як тобі кажеться, і є люди, які підтримують, і ти в свій час можеш словом або ділом так само когось підтримати. Фотосесія, арт-терапія, психологічна підтримка, чаювання та головне – спілкування. Це ключові напрямки проєкту для дружин-захисників. Дружинам військових якось замало уваги, і взагалі їх нібито не помічають, але кожна з них дуже стійка, має свої таланти, і тому ми вирішили розкрити кожну з дружин. Дівчатам дуже не вистачає цього спілкування, просто посидіти, поплакати інколи, або там поспілкуватись, посміятися, випити чаю разом. Тому хочемо зробити таке наше місце сили для такої категорії, для дружин військових, і об'єднати їх в єдину спільноту. Такі зустрічі планують проводити і надалі. Для цього завершують облаштування творчого простору для жінок, що тримають міцний тил своїх чоловіків. З вірою перемоги з Кропивницького, Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.